Більше, аніж в обласних центрах, в Коломиї є 3 сховища, 128 протирадіаційних та 59 найпростіших укриттів. Щоправда, далеко не усі вони відповідають вимогам. Але є й такі, станом яких напередодні була здивована навіть комісія з Києва. Ми оглянули деякі з них, пропонуємо побачити і вам. Це кадри не з прифронтового українського міста. Це те, що залишилося від колись потужного коломийського м'ясокомбінату. Тут після банкрутства підприємства розікрали усе, що могли. Є лише частини стін і сховище. Зо 30 років тому тут у разі загрози могли сховатися кілька тисяч людей. Тепер це укриття навіть нереально знайти. І це, на жаль, не єдина територія, де є така проблема. Сховище і протирадіаційні укриття тягнуться ще, можна сказати, за радянських часів. Це ще давно поставлені на облік споруди. 15 з них такі, які неможливо відновити, які затоплені, зруйновані. Вони на території заводів, які вже давно збанкрутували. Але процедура списання і в мирний час була складна, і в теперішній військовий практично неможливо, тому вони за нами рахуються. Але ми їх не позначаємо ніде ні на онлайн-картах, бо там їх використовувати неможливо. А ось це одне із трьох масштабних і дійсно зроблених за вимогами сховищ. До війни воно було повністю затоплене водою. І здавалося, що вже нереально з нього щось зробити. Але, як бачимо, за бажання можливо все. Тепер тут загалом може перебувати 3 тисячі людей. Ми бачимо по стінах рівень, де була вода. За допомогою ДСНСників, жителів близьких будинків, комунальних структур міської ради цю воду викачали. Хоч це приміщення перебуває в державній власності, вже більше року триває процедура передачі, щоб воно стало комунальною власністю. Висушили, провели світло нове, вентиляцію, місця для сидіння, питна вода, вогнегасники, засоби обігріву. Ці споруди дійсно активно використовуються під час кожної тривоги. Сюди привозять працівників заводів. Жителі ближніх будинків можуть укриватися. Доволі таки гарно виглядають і укриття більшості навчальних закладів Коломиї. Їх продовжують доводити до ладу. Адже усі сподіваються, що з 1 вересня діти зможуть навчатися у школах у звичному режимі. Але, до прикладу, директорка 5-го ліцею Оксана Якубовська налаштована не дуже оптимістично. На початку війни укриття тут було зовсім непридатне для перебування. Тепер ситуація трохи інша, але далеко не ідеальна. Мали би ми ремонтувати наше укриття. Але чекаємо на кошти з області. Укриття потребує понад 8 мільйонів гривень. Це є мега багато. І тому чекаємо коштів. Я знаю, що це така вже справа дуже серйозна, тому що наближається навчальний рік. За нашим укриттям спостерігала ціла Коломия, і ми в тому числі, тому що воно було в досить такому непростому вигляді. І зараз, я думаю, це не найкращий вигляд, не те, чого потрібно. Ну, на даний момент зроблено дренаж повністю навколо школи, який дозволив осушити приміщення і взагалі почати будь-які роботи в зв'язку з тим, що у нас води було особливо в дощову пору по коліна в підвалі. Тобто підлога вже суха. Всі комунікації, які пролягали крізь центральне приміщення, їх виведено до стін або десь за межі укриття. Зроблено входи, які би відповідали європейським стандартам, аварійні з пандусами, їх є 2. Їх ще потрібно частково трішечки доробити, але ми вже чекаємо тих коштів. Ми розширили межі укриття, тому що воно було тільки в цій локації, але ще було багато приміщень, які не використовували в зв'язку з тим, що вони були засиплені землею. Все хоче коштів, тому я би дуже хотіла, я би дуже просила, щоб ми якнайшвидше приступили до робіт і щоб всі можливі ресурси до цього були задіяні, щоб нарешті кошти поступили на наш рахунок. Війна змусила нас навести лад у підвалах багатоповерхівок та підприємств. До слова, серед підприємців є чимало доволі свідомих, які власним коштом роблять сховище, щоб вберегти коломиян від загрози. Це укриття, в якому ми знаходимося, якому вже 130 років, побудовано ще за Австро-Угорщини. Воно було капітально реставровано, дуже в жахливому стані було.
проведено 10 років різних робіт, створені всі життєві умови. Туалети, вентиляційні канали почищені, все, що стосується життєдіяльності. У зв'язку з теперішніми умовами дуже успішно, дуже втілено як укриття. Приблизно 100, від 100 до 300 людей тут перебувало на початку, навіть і жило на початку війни. Зараз, коли відбувається повітряна тривога, так само заходять в укриття близько 250 і комфортно людей себе почувають. Все, що зв'язано з нормальним життям людини, перебуванням в якомусь приміщенні, це все проаналізовано і десь 2 роки тільки пішло на те, щоб збудувати думку, як би це тільки прокласти. А далі методом бажання, ресурсів і сили з 150 квадратів побудовано 300. 150 квадратів було вирито вручну. Загалом у Коломиї кількість сховищ та укриттів більша, ніж у деяких обласних центрах. Усі вони мають бути відчинені, як тільки розпочинається повітряна тривога. За усім необхідним в укриттях мають стежити, хто за них відповідає, каже Ярослав Савчук. Фонд захисних споруд цивільного захисту Коломийської міської територіальної громади сформований з 3 сховищ, 128 протирадіаційних укриттів і 59 найпростіших укриттів. До минулого року на облаштування захисних споруд гроші ніякі не виділялись, тому багато з них в дуже плачевному стані. Але минулого року за це почалася робота по відновленню захисних споруд. За 22-й рік у нас є 6 мільйонів 941 600 гривень. Витрачено на облаштування і ремонт захисних споруд. В основному це захисні споруди в закладах освіти, в школах, садочках. Має бути вода, має бути доступ повітря. Ну і сама споруда. Всі споруди обстежувалися спільно з ДСНС на забезпечення захисних цих властивостей, щоб там перекриття, вікна закладені мішками. Якщо у вас виникли запитання щодо укриттів, їхнього стану чи відповідності до вимог, то телефонуйте за номером гарячої лінії 0800 503 303.